Спільнота Подільського товариства імені Григорія Сковороди зібрала всіх, хто цікавиться багатою спадщиною українського філософа і просвітителя. Ентузіасти представили оновлену експозицію музею. 5 стендів, які характеризують філософію Сковороди і його окремі світогляди про сродність, про Біблію, про три світи, дві натури, про серце як осередок духовного життя людини. Спокійно почитавши, подивившись, подумавши, людина буде мати цілісне, правдиве і високе уявлення про нашого мислителя. На мистецько-просвітницьку зустріч запросили особливого гостя – кінорежисера, учня Олександра Довженка Рулана Сергієнка. Автор фільму про Григорія Сковороду і володар Шевченківської премії розповів, доля його творіння була майже такою ж тяжкою, як і життя героя стрічки. Почти 20 років держали в заперті. Більше того, вони намагалися уничтожити, більше того, вже розосланої копії. Уничтожили. Судьба его фильма была очень тяжелая, как, наверное, и жизнь Григория Савича. Роман Петрович несколько раз его сдавал в Госкино. Но что интересно, они каждый раз говорили, переделайте, вот то-то, то-то убирайте. А через 19 лет ей была присуждена фильму государственная премия имени Шевченко. Експозиція друкованих видань у музеї товариства Сковороди нині представляє неабиякий інтерес і для науковців, запевняють її автори. Адже саме тут зібрані унікальні фоліанти. Є Почаївська книгарня, брати Гачемські, це світова культура. Тут представлено від першої книжки до великого розквіту Почаївська. Ну, це ми можемо рахувати, що це є основою друкарства. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.